На Рівненському залізничному вокзалі чоловік крав кабель. Хотів підзаробити, бо ніде не працює. Машиніст при огляді вагонів виявив крадіжку снігоприбиральної машини. Там зникли міжвагонні силові кабелі та кабелі управління машиною. Загальна довжина викраденого становить 75 метрів, а сума збитку склала 3,5 тисячі гривень. Крадія зловили на гарячому. Він саме намагався покинути територію залізниці і прямував до пункту прийому металобрухту. Злодію 32 роки. Він не має постійного місця проживання і раніше вже судимий. По даному факту в ЛВ на станції Рівна було відкрите кримінальне провадження. В ході проведених заходів з слідством спільно з оперативним підрозділом був затриманий громадянин С. Сергій, який житель і уроженець міста Костополь, без постійного місця проживання. У даний громадянин показав, де він заховав вище вказаний кабель, який в подальшому був вилучений і приєднаний до кримінального провадження як речовий доказ.